Вітаю, друзі. Наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Це вулиця Деміївська. Тут сталося ДТП, а саме наїзд на пішохода. Вже ми поспілкувалися з очевидцем і, власне, поза камерою поговорили з водієм БМВ. Дізнались наступне, що водій ось цього чорного БМВ їхав не з великою швидкістю, як, власне, зазначають очевидці, приблизно 50-60 кілометрів. І в цей момент, кажуть, що жінка бігла на пішохідному переході. Ось, як ви бачите, зачепив кермувальник її дзеркалом. Більше таких значних пошкоджень на автівці я не бачу. Жінку щойно, буквально 5 хвилин тому назад, шпиталізували до лікарні. Знаємо, що їй 30 років. Забрали її до лікарні попередньо з закритою черепомозговою травмою. Також начебто є підозра на перелом ключиці, чи то травма, ось так, поки поліцейські достеменно не знають, там, які саме були травми, буду вже телефонувати в лікарню, і тоді буде більш зрозуміло, у якому стані жінка. З водієм ми спілкувалися, але він не сильно говіркий, чоловік зараз у шоковому стані, власне, через те, що трапилося. На місці, як ви бачите, тут працює поліція. Також чекають слідчу оперативну групу, яка вже, власне, буде з'ясовувати всі обставини. Ми також залишаємося на місці. Тут працює наш оператор, а більш детальніше ви зможете побачити о 19-й на телеканалі ЧП-інфо. Бачимо, що порозліталися якісь особисті речі, постраждали зарядка, тому подібне. Ну, кажуть, що вона до лікарні поїхала у свідомості, але, власне, от такі травми, як я вже сказала. А тут є друзі, зараз вони також кажуть, що вирушають до лікарні. Залишаємося на місці. Для тих, хто приєднався, це Київ-Деміївська. Тут на пішохідному переході ось цей легковик збив 30-річну жінку. Її зараз шпиталізували до лікарні попередньо з середніми травмами важкості. Очевидці кажуть, що жінка перебігала по пішохідному переході. Кажуть, що водій їхав з невеликою швидкістю. Ну, в принципі, ми можемо це і, якщо так можна сказати, подивитись огляду на автівку, що немає таких значних серйозних пошкоджень. Як ви бачите, тільки дзеркало відбите. Як я вже казала, водій у шоковому стані. Контактувати дуже він не хоче, лише сказав, що не помітив. Не помітив і не встиг швидко зреагувати. Залишаємося на місці. Підписуйтесь також на наш інстаграм, канал Магнолія ТВ. Зараз там також буде прямий ефір, і у публікаціях ви зможете знайти більш детальну інформацію про цю пригоду. А також ми знімали попередню аварію на вулиці Волинській. Також там можете переглянути. Ну, а все детально о 19-й на телеканалі ЧП-інфо. Будьте обережними.